Всім привіт! Вітаю вас на каналі Амігурумі з Гюнешергю. Мене звати Яна, і я запрошую вас зв'язати сьогодні зі мною ось таких милих бичків. Ми будемо в'язати плюшевого ось такого, а також можна зв'язати із напівбавовни. Він буде такий маленький, гарнюнький. Всім бажаю слухняних петельок і творчої наснаги. Які матеріали нам потрібні? Пряжа Himalaya Dolphin Baby або її аналог 4 кольорів. Основний колір для ріжок, ніжок та волосся, колір для мордочки та внутрішніх деталей ушей і колір для ось такого для прикраси, скажімо так. Потрібно 2 пари очей. У мене трапецеєвидні 20 мм. Потрібна запальничка, щоб їх закріпити. Гачок 4 мм, номер 7. Маленький гачок 1,25 мм. Це той, яким ми будемо кріпити дзвіночок. Також нам потрібен дзвіночок. 2 голки. У мене це з товстим кончиком і з тоненьким кончиком. Цією голкою я пришиваю зазвичай деталі, а цією голкою оформляю обличчя. Також нам потрібні ножиці, темно-коричневий або чорний та білий колір напівбавовняної пряжі. Це може бути Alize Cotton Gold, це може бути Yarn Jeans, на ваш вибір, те, що у вас є. Тут не принципово. Це для того, щоб оформити обличчя. І також нам потрібен Hollow Fiber. Ну що ж, приступимо. Почнемо в'язати вуші. Набрати 2 повітряні петлі. І в другу петлю від гачка пров'язати 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Другий рядочок 8 прибавок. Зазвичай я використовую маркер, про нього забула нагадати вам в матеріалах, але то не критично. Якщо немає у вас маркера, можете використовувати контрастну нитку. Перша прибавка. Друга прибавка. Третя прибавка. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. Восьма. Цей хвостик можна запаяти. Третій ряд. 1 стовпчик прибавка, повторити 8 разів. 1 стовпчик без накиду. Прибавка. 1 стовпчик, прибавка. Третій стовпчик, прибавка. Четвертий, прибавка. П'ятий, прибавка. Шостий, прибавка. Сьомий, прибавка. І останній прибавка. Дивіться, нам потрібно буде зв'язати одинакові деталі допоміжного кольору і основного кольору. В допоміжному кольорі ми робимо з'єднувальний стовпчик і закріплюємо ниточку. Ось таким чином. Потрібно зв'язати точно таку деталь, але основного кольору.
В'яжете самостійно. Як дов'яжете, пряжу не обрізайте, я повернуся до вас. Деталь основного кольору я також пров'язала. Стій маленький. Дивіться, вони одинакові. Перший ряд 8 прибавок. Перший ряд 8 стовпчиків без накиду в кільце мігурумі. Другий ряд 8 прибавок. Третій ряд 1 стовпчик без накиду, 8 прибавка, повторити 8 разів. Тобто у нас зараз по 24 стовпчика без накиду. Що ми робимо? Складаємо дві деталі виворотньою стороною одна до однієї. Ой-ой-ой, вибачаюсь. І тепер хвостик від допоміжної деталі, внутрішньої деталі ховаємо всередину. І по всьому колу пров'язуємо 18 стовпчиків без накиду, з'єднуючи обидві деталі. Цей хвостик повинен бути всередині. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 і останній. Нам потрібно цей хвостик, щоб не виліз. І останній стовпчик 24. Дов'язали. Тепер складаємо навпіл і пров'язуємо ще раз за обидві петлі, тобто ось таким чином. 1, 2 і 3. Третій. 3 стовпчики без накиду. Залиште хвостик для пришивання. Закріпіть пряжу. Таких вушок нам потрібно 2 деталі. Вушки готові. Далі потрібно зв'язати ріжки. Один у мене вже готовий. Зараз будемо в'язати другий. Набираєте 2 повітряні петлі. В другу петлю від гачка 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще 2 ряди по 6 стовпчиків без накиду. Тобто всього 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це другий ряд. І третій ряд також 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Закріплюємо ниточку з'єднувальним стовпчиком, залишаємо хвостик для пришивання. І такі деталі нам потрібно 2 штуки. Ріжки готові. Поки відкладемо їх. Зараз зв'яжемо з вами мордочку. Набираємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7. З другої петлі від гачка робимо прибавку. В першу петлю ставимо маркер. Далі 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. В останню петлю в'яжемо 4 стовпчики без накиду в одну петлю. 1, 2, 3, 4. По зворотній стороні цепочки пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 1. І тим самим цей хвостик ми в'язуємо, ховаємо. 3, 4. І остання петля прибавка. Цей хвостик можна запаяти. Другий ряд 2 прибавки. Перша прибавка, друга прибавка, 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Далі 4 прибавки. Перша прибавка, друга, третя, четверта. 4 стовпчики без накиду. І наостанок 2 прибавки. Наступний ряд третій, 24 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Нам потрібно пров'язати ще один ряд, 24 стовпчики без накиду. Повторюємо до кінця цей ряд, і я повертаюсь до вас. Я пров'язала 4-й ряд, 24 стовпчики без накиду. З'єднувальним стовпчиком закріпляємо ниточку, відрізаємо довгенький хвостик для пришивання. Наша мордочка готова. Починаємо в'язати з тулуба. Основним кольором 2 повітряні петлі. В другу петлю від гачка 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Другий ряд 8 прибавок. Перша. В першу петлю ставимо маркер. Друга. Третя. Четверта прибавка. П'ята. Шоста. Сьома. Восьма. Цей хвостик запаяємо. Наступний ряд, третій.
1 стовпчик без накиду прибавка повторити 8 разів. Перший стовпчик, прибавка, другий, прибавка, третій, прибавка, четвертий, прибавка, п'ятий, прибавка, шостий, прибавка, сьомий, прибавка і восьмий, прибавка. Наступний ряд, четвертий. 3 стовпчики без накиду, прибавка. У мене питали під одним з відео, чому я починаю з 8 стовпчиків, а потім знову переходжу на 6. Тобто до цього ми в'язали 1 стовпчик без накиду, прибавка 8 разів, а в цьому рядочку, в четвертому, 3 стовпчики без накиду, прибавка 6 разів. Мені дуже подобається, коли дно пласким виходить. Коли тут буде із 6 починатись, то воно буде випуклим. І тому я зазвичай в плюшових іграшках, та і в таких із напівбавовни, я починаю в'язати з 8 стовпчиків. Це ми в'яжемо четвертий ряд. 3 стовпчики без накиду, прибавка, повторити 6 разів. Ой, проскочила. Прибавка 1, 2, 3. Прибавка. Будьте уважними, щоб не пропустили петельки. 3. Прибавка. І 1, 2, 3. Прибавка. В наступному ряду ми будемо в'язувати ніжки. Ніжки в нас будуть темного кольору, але спочатку в'яжемо основним. П'ятий ряд. 10 стовпчиків без накиду основним кольором. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Далі в'язуємо ніжку. Зазвичай при зміні кольору останній стовпчик я пров'язую вже, закінчення стовпчика пров'язую другим кольором. Але в ніжках, ручках краще пров'язувати так. В наступну петлю 5 стовпчиків з накидом незавершених зі спільною вершиною. 3, 4, 4. Якщо у вас не виходить пров'язати дуже туго, то можете пров'язати 4 стовпчика. Тут великої різниці немає. А от закінчуємо, дивіться, в нас 1 стовпчик основного кольору, одна петля, потім 1, 2, 3, 4, 5. Всього на гачку 6 петель. Але закінчувати пропоную основним кольором. Тоді тут не буде видно зміни кольору. І далі в'яжемо, ніжка в нас вже готова, по животику 8 стовпчиків без накиду. 1, підтягніть трішки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І знову в'яжемо ніжку. Але обережно, тут сильно ниточку не натягуйте, щоб вона не стягнулась. Тобто поклали її, притримали ось так пальчиками і починаємо набирати 5 стовпчиків без накиду зі спільною вершиною. 2,
3, 4, 5. Одна основна петля, 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків. Закінчуємо основним кольором. Підтягніть темну ниточку. І далі пров'язуємо по тілу 10 стовпчиків, щоб не загубити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось він тут, 10-й заховався. Ось звідси починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Ніжки у нас вже готові. Цю ниточку ми не обрізаємо, тому що будемо нею ж вив'язувати ще й ручки. Якщо хочете, можете обрізати. Я зазвичай залишаю так. Наступний ряд 6, 30 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. По ніжці ось оцей стовпчик беремо. 11, далі 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Наступний знову по ніжці йде. 20, 21, 22, 23. І так до кінця. «30 стовпчиків без накиду» – це в нас 6-й ряд. Наступний ряд нам потрібно вив'язати хвостик. Хвостик у нашої корівки ось такий. Спочатку вив'яжемо хвостика, а в кінці вже оформимо кісточкою. Стійте, маленькі. В'яжемо 1 стовпчик без накиду. Ставимо маркер. Далі 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З другої петлі від гачка 5 з'єднувальних стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. І з'єднувальний стовпчик в цю першу петлю, звідки ми починали в'язати цепочку. Далі ми в'яжемо 29, з наступної петлі 29 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так до кінця ряду. Дов'язуєте до кінця ряду, і я повертаюсь до вас. Закінчили 7-й ряд. 30 стовпчиків без накиду. Далі нам потрібно пров'язати ще 2 ряди по 30 стовпчиків. Тобто ми в'яжемо перший. Дивіться, хвостик. Далі йде хвостик. Хвостик ми залишаємо перед в'язанням і з наступної петлі продовжуємо в'язати тіло. 2. Це другий стовпчик. І ось так буде виглядати хвостик. Нам потрібно пров'язати 2 ряди. 8 та 9 по 30 стовпчиків без накиду. Я починаю в'язати, ви також дов'язуєте. Як пров'яжете 2 ряди, 8 та 9 по 30 стовпчиків без накиду, я до вас повернуся. Дов'язуємо 9-й ряд, 30 стовпчиків без накиду. В наступному ряду, 10-му, будемо робити ручки. Спочатку в'яжемо 12 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11 і 12. Дивіться, ручки повинні бути чуть-чуть ближче до животика від ніжок, якщо з ніжками порівнювати. Беремо цю ж допоміжну пряжу, також ви її не натягуєте сильно, просто поклали, притримали пальчиком. Знову 5 стовпчиків з накидом зі спільною вершиною. 2, 3, 4, 5. Одна основна, 1, 2, 3, 4, 5. Закінчуємо цей стовпчик основним кольором. Далі по тілу 7 стовпчиків без накиду. 1. Підтягніть коричневу темну ниточку. Другий стовпчик. Третій. Четвертий. П'ятий. Шостий. Сьомий. І ще одну ручку зв'яжемо. Не натягуємо, поклали і почали в'язати. 5 стовпчиків з накидом зі спільною вершиною. Вибачаюсь. Третій стовпчик. Четвертий і п'ятий. Раз, два. Ні, тут щось, поки відволіклась на камеру. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Допоміжний колір можна відрізати. Закінчуємо цей стовпчик основним кольором. Далі по тілу в'яжемо 9 стовпчиків без накиду. Перший одразу підтягли, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. На цьому етапі можна хвостики обрізати і запаяти. Ось так виглядає зсередини, ось так виглядає ззовні. Наступний ряд, 11. 3 стовпчики без накиду, убавка, повторити 6 разів. 1, другий стовпчик без накиду, третій, убавка, перший, другий, третій, убавка, перший, другий, третій приходиться на ручку, третій, убавка, перший, другий, третій, убавка, перший, другий, третій, убавка, перший, другий, третій і остання убавка. Наступний ряд нам потрібно зв'язати 12 убавок. Це у нас 12-й ряд, в'яжемо 12 убавок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 10, 11 і 12. Далі переходимо на в'язання голови.
Тіло в нас вже готове. Далі в'яжемо голову. В своїх іграшках я зазвичай голову починаю в'язати, от коли ми в'яжу суцільно, то наступний ряд, перший ряд голови, в мене буде йти за передні напівпетлі. Для того, щоб голова більш об'ємніша була біля шиї. Тому я пропоную вам зв'язати також. Так, за передні напівпетлі робимо 12 прибавок до кінця ряду. Друга прибавка. Третя. Якщо у вас не виходить в'язати за передні напівпетлі, можете в'язати як зазвичай. Але ж це, мабуть, діло привички вже. Я звикла так в'язати і кожного разу, навіть не задумуючись, навіть по майстер-класах інших майстринь, голову зазвичай в'яжу за передні напівпетлі. Залишилось трішки, три петельки. І остання прибавка. Це в нас був 12-й ряд, 13-й ряд, 12 прибавок за передні напівпетлі. Всього в рядочку 24 стовпчика в нас. На цьому етапі можна наповнити тіло. Коли я наповнюю, я його більш так до стіночок розподіляю спочатку, а потім вже серединку, щоб воно тримало гарну форму. Так, ну що, поки досить, а далі подивимося. Може, вже й досить буде і так. Вибачаюсь, 14-й ряд, 24 прибавки. Тут ми вже в'яжемо прибавки, як зазвичай, за обидві напівпетлі. 24 прибавки в нас в кінці ряду повинно стати 48 петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Давайте ви пров'яжете самостійно до кінця, і я повернусь до вас. В кожну петлю прибавка до кінця ряду. Я пров'язала 14 ряд, 24 прибавки. Далі в'яжемо прямими рядами по 48 петель, 8 рядочків. Тобто з 15 ряду по 22 ряд по 48 петель. Почну в'язати з вами. Перша петля, друга, третя, четверта, п'ята. І так до кінця ряду. Потрібно пров'язати 8 рядочків по 48 петель. З 15 ряду по 22 ряд. Пров'язуйте самостійно. Як закінчимо в'язати 8 рядочків, я повертаюся до вас. Я пров'язала 8 рядочків. Тобто, дивіться, у нас тут прибавки були. Потім ще раз прибавки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 рядочків по 48 петель. Наступний ряд, 23. В'яжемо 3 стовпчики без накиду. Маркер в першу петлю. 3 стовпчики без накиду, убавка. Далі в'яжемо 6 стовпчиків без накиду, убавка. 3, 4, 5, 6, убавка.
Знову 6 стовпчиків без накиду, убавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, убавка. І знову 6 стовпчиків без накиду. 3, 4, 5, 6 і убавка. Знову повторюємо 6 стовпчиків без накиду. Убавка. І ще раз 6 стовпчиків без накиду. І наостанок 3 стовпчики без накиду. Це в нас був 23 ряд. 24 ряд. 5 стовпчиків без накиду, убавка, повторити 6 разів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, убавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Убавка 1, 2, 3, 4, 5. Убавка 1, 2, 3. 4, 5. Убавка. І знову повторюємо. 1, 2, 3, 4, 5, убавка. І останній раз. 1, 2, 3, 4, 5. Запуталась ниточка. Одну секунду. І убавка. Наступний ряд. 2 стовпчики без накиду, убавка. Далі 4 стовпчики без накиду, убавка. Ось оці по 4 стовпчики повторити 5 разів. І під кінець ряду 2 стовпчики без накиду. Таким чином ми в'яжемо убавки не по одній лінії, щоб не було такого гострого кута. 2 стовпчики без накиду, убавка. Далі 4 стовпчики без накиду, убавка. Тобто убавка була тут, тепер вона вже тут. Чотири, убавка. 1, 2, 3, 4, убавка. 1, 2, 3. Та що ж я камеру тіліпаю? 1, 2, 3, 4. Убавка. 1, 2, 3, 4. Убавка. І наостанок 2 стовпчики без накиду. Так, вискочив у мене маркер, бо я його не закріпила. Ну нічого, я знаю, де ми закінчуємо. Так, на цьому етапі я пропоную пришити мордочку. Я це роблю перед тим, як закінчити голову. Вже на готову голову я не дуже люблю пришивати, тому що там вилазить холофайбер, там десь щось не так. А зазвичай не тільопайся, камера. Дивіться, це в нас 25-й ряд. Нам потрібно пришити голову десь, зараз скажу, між 17 і 22. Тобто 25-й, 24-й, 23-й, 22-й. Тобто голова ось так, 25, 24, 23, 22.
Тут вона буде ось по цьому ряду йти, а знизу по 17-му. Поставили по центру. Тобто у нас 4 ряди зверху. 1, 2, 3, 4. 25, 24, 23, 22. І ось по ось цю міжряддю будемо пришивати. Мордочку ставимо по центру і починаємо пришивати. Не швидіть, пришивайте потихеньку, перевіряйте, щоб вона рівненько стояла у вас. Все це на камеру робити не дуже зручно, але ж виходу іншого нема. 1, 2, 3, 4. Перепровіримо, щоб воно тут було рівненько. Так, це воно так буде. Угу. І ось так в кожну петельку захоплюючи, голочкою захватуючи, пришиваємо. Набивати будемо вже її в самому кінці. Перепровіряємо, щоб вона рівненько лежала. Рівненько, рівненько. Так, і ще трішки сюди можна було б. Ось звідси візьмемо. І тут знизу буде після 17-го ряду. Тобто у нас 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17. Тобто тут буде мордочка ось так стояти. Двадцять п'ять, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17. З'їхала трішки, тому потрібно повернути. Так, вже залишилось трішечки, тому її можна наповнити. Сильно туго не наповнюйте, трішки, аби лише держала форму. І поїхали далі пришивати. Ось пришили. Мордочка в нас готова, пришита. Голку з ниткою виводимо всередину голови.
тут на цій мордочці, там, де в нас вона закрита мордочкою, деталька, просто закріпляємо ниточку. Щоб вона не вилізла. Обрізаємо хвостик, підпалюємо і кріпимо. Так, мордочка в нас готова. Тепер нам потрібно вставити очі. Очі ми вставляємо між 23 та 24 рядом. Це в нас 25, 24, 23. Між 23 та 24 рядом. Ага, тут ми ще будемо в'язати. Тож давайте ще пров'яжемо один ряд, декілька рядів, а потім вставимо очі. Так буде краще. Тоді в'яжемо. Наступний ряд у нас 26, 27. Два ряди по 30 стовпчиків без накиду. От ми пров'яжемо ці два ряди, а потім вже вставимо очі, щоб вони були не під самий гачечок. Тобто пров'язуємо два ряди по 30 стовпчиків без накиду. Морда вже пришита. Після цього залишиться вставити очі. І ми вже майже на фінішній прямій. Потім потрібно буде оформити мордочку, пришити вуші, ріжки. Зробити кольє для нашої корівки з дзвіночком. Це у нас 26 ряд, 30 стовпчиків і ще один. Куди ти втік, маркер? Добре, втік, візьму другий, не проблема. І ще один ряд, 30 стовпчиків без накиду, це у нас 27 ряд. Давайте його пров'яжемо разом до кінця. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 і останній стовпчик 30. Ось тепер можна вставляти очі. Очі вставляємо між 23 та 24 рядом. Тобто це у нас зараз вже 27, 27, 26, 25, 24, тобто десь 23, 24. Вставляємо одне око і десь 6-7 стовпчиків. Так, я вам відволіклась трішки. 27, 26, 25, 24. Між 23 та 24 рядом вставляємо одне око і відступаючи 6-7 стовпчиків, зараз подивимося. Тут ви на свій смак можете вставляти їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, мабуть, все ж таки 7 буде добре. Так. 7. Тут, в маленькій корівці, у мене очі 8 мм. Точно так же між 23 та 24 рядом, але на відстані 6 стовпчиків без накидів. Тут ми беремо 7 стовпчиків. Очі вставили, закріплюємо їх. Отак. Ось так. І підпалюємо, щоб вони в нас кріпко сиділи тут.
Ось, бачите? Запаяли, воно кріпко-накріпко тут сидить. Точно так же робимо з другим оком. Спочатку нехай гарно розігріється, розпалиться. Так, майже готово. Продовжуємо в'язати далі. Наступний у нас 28 ряд. 3 стовпчики без накиду, убавка, повторити до кінця ряду. Тобто 3 стовпчики убавка, повторити 6 разів. Перший, другий, третій, убавка. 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 І останній раз. Перший, другий, третій, убавка. На цьому етапі пропоную наповнити голову. Приділяйте увагу щічкам. Тобто низу голови, щоб вона була більш така пухкенька, а зверху більш тоненька вона буде. Спочатку так, але ми потім придамо форму голови, таку, як нам потрібно. Так, продовжимо в'язати далі. Наступний рядочок, 29-й. 1 стовпчик без накиду, убавка. Далі 2 стовпчика без накиду, убавка, повторити 5 разів. І під кінець ряду 1 стовпчик без накиду. Тобто 1 ми пров'язали, робимо убавку. Далі 5 разів 2 стовпчики без накиду, убавка. Не знаю, чи чуть вам наші ремонтні роботи за вікном, точніше будівництво. Поряд з нами дуже багато будинків після землетрусу було розрушено, і все місто зараз відбудовується. І вибрати момент, коли немає цих звуків, просто неможливо. Навіть в іншій кімнаті неможливо, тому що з усіх боків йде будівництво. Так, повернемося до корівки. Це в нас був 29-й ряд. На гачку у нас 18 стовпчиків. Тепер 30-й ряд. 1 стовпчик без накиду, убавка, повторити 6 разів. 1, убавка. Марки вже можу зняти. Другий, убавка. Третій, убавка. Четвертий, убавка. П'ятий, убавка. Шостий, убавка. Тут потрібно додати наповнювача трішки. Щоб макушка в нас була більш гостренька.
Тобто тут ми додаємо вже в макушечку. Не сунемо його вниз. Ось так. Так, наступний ряд, останній, 31-й, 6 стовпчиків. Тобто останній 31-й, 6 убавок. 31-й ряд, 6 убавок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Відрізаємо пряжу. Стягуємо отвір. Я це роблю за передні напівпетлі. Стягнули. Тепер можна його закріпити. На голові його сильно не буде видно в плюшевій пряжі, тому його можна закріпити навіть ось так. Потім я гачком, хотіла сказати голкою, забираю цей хвостик назад голови. Потім, коли пришию вушки, то цей хвостик разом з вушками закріплю. Так, ну що, ми майже готові. Тепер нам потрібно зробити утяжку. Для цього нам потрібна тоненька голка і біла пряжа. Можна взяти в тон, можна взяти білу. Тут великої різниці нема. Нитку не видно буде, тому зараз заберу все це. Нам вже не потрібен маркер. Взяла доволі таки довгу ниточку. Ввожу гачок десь по центру на один ряд нижче від мордочки. Захоплюю от холофайбера, щоб він захопився прям голочкою, щоб у нас щічки видніші були. Вивожу голку з внутрішньої сторони від ока. І голку ввожу з зовнішньої, це тепер ввожу з внутрішньої сторони і вивожу десь на 2 стовпчика від того місця, куди ми вводили голку. Тобто, дивіться, сюди ми голку ввели, сюди ми її виводимо, ось тут. Підтягнемо трішки, але потім ще виправимо. Знову вводимо голку туди, куди ми вводили з самого початку. Виводимо з зовнішньої сторони ока. І вводимо голку з внутрішньої сторони ока. І виводимо туди, куди вводили на самому початку. Підтягнути. Пальчиками допомогти трішки, як нам подобається. Дивіться, ось так. Ось таке мордочка виходить, бачите?
Тепер тут ми хвостик відрізаємо, зав'язуємо декілька разів, щоб він не розв'язався у нас. Перевіряйте очі, щоб вони були правильними, щоб не перетягли їх. Можете зробити декілька разів такі маніпуляції, але одного разу також буде достатньо. Гачком ховаємо ці хвостики всередину голови. Все. Тепер потрібно вишити білки очей. Взагалі на трапецієвидних я інколи не вишиваю, інколи вишиваю. Ну, коли я вже вишила, то давайте вишиємо і на цій іграшці їх також. Ввожу голку десь зверху, вивожу з зовнішньої сторони ока, завожу знизу ока і вивожу знизу ока з іншої сторони. Ось так. Ниточку ховаю сюди і підтягую її, щоб вона тільки-тільки була видна. Ось так. Те ж саме роблю з цим оком. Ввела сюди, біля ока, і вивела в ту точку, звідки починали. Також сюди заховали цю ниточку. Ось так. Готово. Зав'язуємо декілька разів вузлики. Не перетягніть, щоб ниточка не втекла під око, щоб вона не заховалася. Так. Відрізаємо ці хвостики і ниточку ховаємо всередині. Так, брівки і вії, і мордочку зробимо пізніше. Зараз пришиємо з вами уші та ріжки. Для цього нам потрібна голка з тупим кінцем. Почнемо з вушок. Вибачаюсь знову. Так, уші. Десь отут ми вставляли наші очі, виходить, десь тут вони. Тобто, ось закінчується око в нас. І ми на один ряд вище ока пришиваємо. Ось таким чином. Приклали. Якщо хочете, можете закріпити булавкою. У мене і так вийде. Я вже приловчилася. І починаємо пришивати. Тут у нас було 3 стовпчика. Тобто за всі ці 3 стовпчика і пришиваємо. Так, дивіться, якщо воно у вас хитається, ви можете його ще знизу, ось тут один оцей стовпчик, той, що після нашої спільних стовпчиків, просто ось таким чином його прищипнути трішки. Ниточку я вивожу туди, де ми вивели ниточку від голови, коли закріпляли голову, отвір. Так, перший готовий вушко. Тепер друге, точно так же, тільки з іншого боку. Також дивимось на один ряд вище нашого ока. Тобто це десь ось так. Але щоб ось отак. Але щоб вони більш-менш рівненько були, якщо ми їх поставимо на один ряд, то це буде так, а якщо так, тут потрібно дивитися. Ось так, мені здається, буде краще. Давайте спробуємо тут. Ось таким чином. Зараз подивимось.
Трішки я його, бачите, близько пришила. Тобто його на один стовпчик далі треба. Ой, вибачаюсь, руки втекли. Перевіряйте, коли пришиваєте, щоб вони були рівно стояли на голові. Тому що інколи, коли немає камери, це видніше. А коли в мене камера, я і в камеру дивлюсь, і так дивлюсь. Ось зараз ніби рівненько. Ось таким чином і будемо пришивати тоді. Ось так. І тут ми також прихватимо оцей один стовпчик, який у нас з краю, щоб вони трималися рівненько. І виводимо голочку в цю точку. Так. Ніби і на мишенятко схоже, так? Я вчора, коли в'язала, воно мені і на мишенятко було схоже, і на кабанчика було схоже. Але ж це корівка. Ось таким чином зав'язуємо декілька разів вузлики. Відрізаємо хвостики. І ховаємо всередині. От і все. Уші ми пришили. Зараз будемо пришивати. Хлопці, станьте трішки далі туди, мабуть. Зараз будемо пришивати ріжки. Вставляємо нитку в голку. Також голка з тупим кінцем. Далі дивіться, тут на ваш смак. Ви можете їх поставити ближче до ушей, отак, або вище до ушей. Я ставлю десь так от по центру, щоб вони були. Ось приблизно зараз покажу вам. Одне і друге. Ось таким чином він у мене буде. І тут буде чубчик. Я їх не набиваю. Вони невисокі, тому набивати можна і не набивати їх. Пришиваємо до голови. І останній. Ці хвостики я також виведу в одну точку, а потім їх між собою зав'яжу. Ось сюди виведемо. Так, один ріжок пришитий. Тепер беремо другий. Рівненько виставляємо його. Ось так десь. Так. От сюди повернись. І пришиваємо. Що вони там на вулиці творять? Там у нас зараз будинок, який уже ось-ось майже завершили його. Вже там і вікна повставляли, і балконні вікна повставляли, навіть решітки на перегородки на балконах зробили. Тобто я так розумію, що вони зараз туди будуть проводити каналізацію, газ, електрику, хоча там раніше був будинок, але ж як після того, як землетрус зруйнував, там повністю все зносили і фундамент
навіть. Тому там повністю потрібно прокладати всю комунікацію з самого початку. І от я так розумію, що вони зараз там асфальт ріжуть, асфальт пиляють, щось там буде в них проходити. Це зараз ще проще, що ми майже не відкриваємо вікна. Можна жити з закритими вікнами. А ось як почнеться літо і оця пил. Зараз навіть у нас пил летить неймовірно. Відкрив вікна на провітрювання і дивишся, там уже слой пилі лежить на полу. А влітку то взагалі жесть. Тому що все місто у будівництвах десь щось зносять, десь щось будують. Ой, коли закінчиться, це невідомо. Колись буду дивитися це відео і згадувати ці часи. Так, дивіться. Ми пришили, вроді рівненько. Зав'яжіть вузликом декілька разів. Обріжте. І заховайте. Пропоную зараз зробити хвостика. Дивіться, в нас залишаються ось такі ниточки. Їх можна не викидати. Ось, наприклад, залишилась одна, і вона якраз на хвостик мені підійде. Так, а ну покажи, скільки в тебе там. Тут із 3 пасм. Добре, ми ще з третій. Зараз приблизно вам скажу, скільки тут сантиметрів. Поріжу ось так ось на 2 його. Одне пасмо у мене виходить, та не шарудися ж ти, камера. Одне пасмо десь 10-11 сантиметрів виходить. Мені потрібно таких 3 пасма для хвостика. Так, стій тут далі. Ти впав маленький. Ось так от обрізаємо. О, тут ще одне є. Тепер оці хвостики нам потрібно підпалити. Тобто ми їх підпалюємо і одразу обережно з вогнем, одразу таким чином тушимо. Так вони не будуть обсипатися і мають такий прикольний вигляд. О, бачили? Так, тепер дивіться, нас потрібно прикріпити сюди. Тобто у нас є тут 2 петельки, можна сказати, ось одна петелька, а ось друга. Тобто за одну чіпляємо одне пасмо. Ось так. За другу петельку друге пасмо. І кріпимо, ніби бахрому кріпимо. Так. Можете залишити так, довгеньким. Тут можна і третє, хоча третє тут і не треба. Але мені здається, вони дуже великі виходять. Ну, значить, ми їх обріжемо, зробимо десь отаким. Тобто десь 1 сантиметр відрізаємо. Нічого страшного. І точно так же підпалюємо. Так вони будуть більш красиво виглядати. А тут дуже довгі були пасма. Дивіться, от, хвостик готовий. Так, тоді це можна викинути в сміття. Далі нам потрібно зробити чубчик. Чубчик ми робимо так же, як і хвостик. Але ж тут треба подивитися, щоб воно десь поменше. Отак. Так, десь отак. Мабуть, також 10-11 сантиметрів. Щось я гляну. Приблизно, так, десь 11 сантиметрів. Якщо що, ми потім підріжемо. Тут потрібно десь 10, мабуть, їх. Зараз будемо дивитися. Друге пасмо. Третє. Давай так ось зробимо, так буде скоріше. Четверте. П'яте. Десь більше, десь менше, нічого страшного. Шосте. Сьоме. Восьме.
9. Ми їх потім всі... Так, тут дуже багато пуху з нього летить. Що ми робимо? Нам потрібно зробити чубчик. Почнемо ось звідси. Не тіліпайся, камера, вибачайте. Ось таким чином зробили перше пасмо. Поруч друге. Треба, щоб вони були більш-менш одинакової довжини. Тому обережненько. Хочу, щоб і в камеру було видно, і камеру рукою чіпляю. Ви можете зробити більш пухнастим, ви можете його взагалі не робити. Якщо зробити більш пухнастим, то це, звичайно, більше цих потрібно пасем. І отак в кожен, де в нас тут наступна, в одному рядочку ми робимо перший ряд пасем. Бачите, вони трішки різної довжини виходять, але ми їм зараз перукарню зробимо і все підправимо і підпалимо. І буде у нас моднявий чи бичок, чи корівка. Так, тепер можна зробити ще ось тут. Тут ви вже робите, дивитесь так, щоб менше було прогалин на голові, і щоб вони виглядали більш-менш естетично. Тому дивіться, скільки вам потрібно пасами, куди ви їх будете чіпляти. Я хочу цю прогавленку, лисинку, скажімо так, закрити повністю. Ох, і сипеться ця пряжа. Ну, ладно. Можна спочатку зробити пасма чуть довшими, спочатку підпалити, а потім вже чіпляти. Тоді вони не будуть так сипатись. Але ми вже почали так робити, то вже закінчимо добре. Потім почистимо іграшку. Так, дивимось. Ще дві в мене є, так? Давай ці дві, щоб вже чого пряжі пропадати. Ми їх зараз сюди ось. Так, і ще один залишився. Так, готово. Зараз ми наведемо красоту. Це викинути. Так, мені здається, що нічого тут підстригати і не потрібно. Зараз будемо кожне пасмо таким чином зробимо. Їх не так багато, займеться мало часу, але виглядатиме дуже достойно. Знову тільопаю. Головне не пропустити, щоб вони потім не посипались. Ой. Так, де в нас іще? Ось тут. Залишилось 2. От і все. Подивимось. Все ми підпалили.
Так, все. О, який чубчик. Ні, не все. Залишився один. Обов'язково перевіряйте, бо якщо один залишився, то він почне розсипатися. Так, ще раз перевіримо. О, тепер всі. Гляньте, який гарнюнький вже. Тепер нам потрібно оформити обличчя. Як він мені подобається, який він гарнюнький. Беремо темно-коричневого кольору пряжу напівбавовну. Відрізаємо довгий хвостик, десь ось так. Беру голку з гострою, гостру голку. Вдягаю. І нам потрібно вишити вії, брови, морду і ротика. Почнемо десь звідси і вишиваємо спочатку вії. Ось так і ось так. Угу. Одна готова. Десь от сюди. Так, чи сюди? Мабуть, сюди хай буде. Вушко зачепилось. Хлопці попадали. Чи хлопці, чи дівчата, ну хтось попадав. Тепер оцей. Подивимось, куди правильніше. Ось сюди можна. І виводимо одразу в морду звідси. Вище трішки. Ось так, десь по центру мордочки збоку. Так, тут все добре. Оце сюди. Другу мордочку ноздрю вишиваємо і одразу ж вишиваємо ротика. Так. І ротик іде в нас аж сюди. І виводимо голочку на початок. Зав'язуємо хвостик. Відрізаємо і ховаємо всередині голови. Так, майже готово. Тепер нам потрібно зв'язати прикрасу. Залишаємо хвостик, ну, десь 10 см, щоб потім зав'язати його. Набираємо 12 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тепер тримаємо, де наш загубила. Беремо тоненький гачечок, який сюди проходить в дзвіночок. Я роблю це зазвичай ось так. І дістала все. І далі знову в'яжу 12 стовпчиків без накиду. Ой, 12 повітряних петель, вибачаюсь. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Відрізаємо, закріплюємо.
Прикладаємо і, вибачте, і зав'язуємо. Зав'язати його можна кріпко-накріпко, декількома вузликами. Коротенькі хвостики залишаємо, відрізаємо і трішечки підпалити. Ось і все. Ось такий. Не то коровка, не то бичечок у нас вийшов. Якби моя дитина менше побачила, він би сказав, це мама, це тато, а це ляля. Ось так. Дякую всім, хто в'язав зі мною. Буду дуже вдячна, якщо ви покажете свої готові роботи в соцмережах і відмітите мій канал Амігурумі з Гюнешоргю або інстаграм-сторінку Гюнешоргю. Всім бажаю гарного дня і не забувайте підписатися і поставити вподобайку нам. Па-па!